кричали с восторгом Христа. С восторгом Христа. А в сердце их камень одна пустота. Одна пустота. Им плачет Спаситель, и слезы он лет. И слезы он лет. Хоть людь веселится, Осана поет. Осана поет. Осана, Осана, Осана Христу. Как хочет Спаситель и мира Творец, чтоб слезы, что лило на семи сердец, с любовью стучи, с любовью стучи. Открой свое сердце, впусти ты Христа, впусти ты Христа. В песнях хваления наполни уста, наполни уста. Слава Богу! Дорогие братья и сестры, я хочу поприветствовать вас и поздравить вас с этим славным праздником, когда Иисус Христос въезжал в Иерусалим. Да благословит вас всех Господь, и Его благодать да наполнит ваши сердца, чтобы наше сердце, наша жизнь, она была исполнена радости за то, что ради нас Иисус Христос пришел на эту землю, и, зная, какие дни приближаются, но Он въезжал в Иерусалим, Он молился Богу, Он говорил людям, давал наставления, Он беседовал с Своими учениками, и сегодня Он хочет также беседовать с каждым из нас. Он не оставляет нас, но предлагает нам Свое Святое Слово, что мы слушали Его, вникали и приготовляли себя для встречи с Ним. Было время, когда Он въезжал в Иерусалим, люди постилали одежды, пальмовые ветви и принимали Его как будто бы радостно, но несколько дней спустя эти люди, они повели Его на гору Голгофу. И там распяли того, который был жизнедавцем, который даровал жизнь человеку. Его они распяли. Я хочу сегодня вместе с вами вспомнить эти события, прочитать Евангелие от Луки, 19 глава. Все это событие, которое произошло в тот день. 28 стиха, читая 19 глава Евангелия Луки. «Сказав это, он пошел далее, восходя в Иерусалим. И когда приблизился к Вифагии и Вифании, к горе, называемой Елеонскую, послал двух учеников своих, сказав: «Пойдите в противолежащее селение, войдя в него, найдете молодого осла, привязанного, на которого никто из людей никогда не садился». Отвязав его, приведите.
И если кто спросит вас, зачем отвязываете, скажите ему так: он надобен Господу. Посланные пошли и нашли, как он сказал им. Когда же они отвязывали молодого осла, хозяева его сказали им: зачем отвязываете осленка? Они отвечали: он надобен Господу. И привели его к Иисусу. И, накинув одежды свои на осленка, посадили на него Иисуса. И когда он ехал, постилали одежды свои по дороге. А когда он приблизился к спуску с горы Елеонской, все множество учеников начало в радости велигласно славить Бога за все чудеса, которые видели они, говоря: «Благословен Царь, грядущий во имя Господне, мир на небесах и слава вышних». И некоторые фарисеи из среды народа сказали ему: «Учитель, запрети ученикам твоим». Но он сказал им в ответ: «Сказываю вам, что если они умолкнут, то камни возопьют». И когда приблизился к городу, то, смотря на него, заплакал о нем и сказал: «О, если бы и ты, хотя всей день, твой день узнал, что служит миру твоему, но это сокрыто ныне от глаз твоих. Ибо придут на тебя дни, когда враги твои обложат тебя окопами и окружат тебя, и стеснят тебя отовсюду, и разорят тебя, и побьют детей твоих в тебе, и не оставят в тебе камня на камне за то, что ты не узнал времени посещения твоего». И, войдя в храм, начал выгонять продающих в нем и покупающих, говоря им: «Написано: дом мой есть дом молитвы, а вы сделали его вертепом разбойников». И учил каждый день в храме. Первосвященники же и книжники, и старейшины народа искали погубить его. Я прочитал всю эту, весь этот отрывок Священного Писания, которое описал евангелист Лука, и мы видим, что Иисус Христос, Он приближался к Иерусалиму. И дал такой наказ: пойдите в это селение, противолежащее от них, и найдете там молодого осленка. Отвяжите его и приведите. Если будут спрашивать, то скажите: он надобен будет Господу. В те времена, когда мы вспоминаем места из Священного Писания о том, как въезжали цари или почтенные люди, то мы знаем, что совсем было не так. Ни один из царей не ездил на осле. Мы знаем, что когда фараон провозглашал Иосифа вторым по себе, то он положил, дал ему перстень свой, посадил его в колесницу и вез его, и провозглашали его. Также мы знаем, когда царь хотел почтить Мардохея, он посадил на своего царского коня и вез его, и провозглашали, и все люди почитали его, поклонялись ему. Дорогие братья и сестры, но мы видим, что царь царей, он совсем по-другому въезжал в Иерусалим, в столичный город Израиля. Мы видим, что он сказал: пойдите и найдете там, в этом селении, молодого осла, на котором никто еще никогда не ездил, и возьмите его, приведите. Братья и сестры, и дальше он сказал: если спросят вас, то скажите, что он надобен Господу. И те люди, они отпустили и этих людей, и дали им взять этого молодого осленка. И Иисус Христос на этом молодом осле въезжал в Иерусалим. И мы видим, что ученики, первые, кто начал славить и благодарить Господа, они, написано, начали говорить: «Благословен Царь, грядущий во имя Господне, мир на небесах и слава вышних». Они славили Господа за все, написано, славить Бога за все чудеса, какие видели они. Многие люди, они ожидали царя, они ожидали перемен, они ожидали что-то, кого-то, кто бы освободил их
от римского господства. Они хотели быть свободными, но они ожидали не такого царя. Хотя они многие помышляли, что именно Иисус – это тот царь, который придет и освободит их. Но мы видим, что Иисус не раз объяснял ученикам своим и людям, которые окружали Его, что не для того Он пришел. Люди думали только о физическом освобождении. Люди помышляли, как бы жить нормально физически, как бы освободиться от всяких налогов и прочего, чтобы быть свободными. Но тот, который пришел на эту землю, он принес больше свободу, намного больше, чем люди ожидали. И мы видим, когда Иисус входил в этот город Иерусалим, и Он говорил им таковые слова: «О, если бы ты хотя сей день твой узнал, что служит к миру твоему, но это сокрыто ныне от глаз твоих». Люди не понимали, что происходит. Люди принимали Его как обыкновенного царя, который пришел. Но тот, что принес Иисус Христос, они не замечали. И мы видим, что Он говорил такие слова: «Ибо придут на тебя эти дни, когда враги твои обложат тебя и окопами окружат тебя и стеснят тебя отовсюду». Придут эти дни. Почему? Потому что они не приняли ту свободу и того царя, который пришел на эту землю. Они думали, что если они примут Иисуса Христа как земного царя, и будет все в норме, все в порядке. Нет, так не случится. Но надо намного больше для того, чтобы получить эту свободу, получить это благословение. Надо принять Иисуса Христа как спасителя своей души. Надо открыть свое сердце и прославить Его, как должно, не так, как земного царя, а как царя царей, как того, который сотворил человека для своей славы. И это было сокрыто от людей. Они не приняли Его, они не познали Его, они не такого царя хотели. Люди хотели царя земного, не хотели принять того, который принес мир не только на землю, но принес мир в души человеческие. И люди этого недопонимали, недооценивали. И поэтому с ними произошли все эти бедствия и все эти тяжелые обстоятельства, которые постигли их впоследствии, потому что они не приняли Его, как должно было принять царя царей, Иисуса, Сына Божия. Еще одно я хотел заострить наше внимание на то, что было время, когда Иисус Христос нуждался в этом осленке. И Он сказал: «Он надобен Господу». Ему надо было въезжать. Он спускался с этой горы. И люди кричали: «Осанна грядущему во имя Господне». Они встречали Его. Все люди встречали, посылали одежды и ветвы на землю под ноги этому осленку. Иисус Христос въезжал. Он надобен, этот осленок, на это время он надобен был Иисусу. Дорогие братья и сестры, но как намного больше надобны мы сегодня нашему Господу. Мы нужны Ему для того, чтобы прославить Его. Я и вы, мы надобны нашему Господу. Ради нас Он пришел на эту землю. Ради нас Он пожертвовал Своей жизнью. Для чего? Для того, чтобы спасти нас. И мы дороги в Его глазах. Мы куплены дорогой ценою, ценой Его святой крови. Мы надобны нашему Господу. Он нуждается в нас. Он хочет, чтобы я и ты имел жизнь вечную. Он хочет, чтобы мои и ваши уста были наполнены славой, благодарностью нашему Господу. Было время, когда Иисус Христос нуждался в этом осленке.
Он надобен мне. Он говорил эти слова. И люди отпустили. Люди дали возможность этому ослу пойти вместе с учениками, чтобы на него сел Царь царей и Господь господствующий. Сегодня Бог нуждается в тебе и мне, чтобы мое и ваше сердце, оно было благодарно нашему Господу, чтобы мои и ваши уста прославили Его, воздали Ему славу и возблагодарили Его за спасение. Мы нужны нашему Господу, поэтому дадим возможность, не воспрепятствуем, но скажем: Господи, я отдаю Тебе свое сердце, я отдаю Тебе свою жизнь, я отдаю Тебе все мои чувства, я отдаю Тебе всего самого себя. Господи, возьми свой удел и пользуйся мною для своей славы. Как некогда Ты пользовался этим осленком, Ты взял его и ехал на нем. Господи, сегодня возьми меня в свое управление и управляй моей жизнью. Веди меня, куда Ты хочешь. Пусть имя Твое прославится. И если мы отдадим свою жизнь, если мы отдадим самих себя для Господа, я знаю, Господь благословит и наполнит наше сердце своими благословениями и своей благодатью. Те люди, которые жили в то время в Иерусалиме, они имели возможность получить великие благословения от Господа, правда же? Но они отвергли все это. Они не приняли Его. Они не увидели этого времени, которое настало, чтобы принять Иисуса Христа. Иисус говорит о Себе: пришел Свои, и Свои не приняли. Вот так случилось. Он пришел к Своему народу, но они Его не приняли. Они не узнали в Нем своего Спасителя, Царя царей. Они не увидели в Нем того, кого они хотели. И мы видим, что впоследствии все эти бедствия, они пришли на ихний город и на них самих. И Иерусалим был разрушен, храм был разрушен, и люди, которые там были, они были в ужасном положении. Почему? Они не узнали этого времени, когда пришел Иисус в их город, когда Иисус Христос стучался в их сердца. Они не приняли Его. Дорогие братья и сестры, сегодня очень многие люди в этом мире идут тем же путем. Они не принимают Иисуса Христа в свое сердце. Они ожидают чего-то другого. Они хотят чего-то другого. Но стоит сделать один шаг к Господу, открыть свое сердце, и жизнь наладится, и благословение придет. Но часто люди так много израсходуют своих средств, чтобы получить что-то в этом мире. Но они не могут этого. Оно как бы уходит от них. Они как бы вот-вот уже пытаются что-то взять, как будто вот-вот уже что-то они приобретут. Но оно снова уходит. Оно снова удаляется от них. Дорогие братья и сестры, но то, что дает наш вечный Бог, оно никуда не денется. Оно не уйдет. Потому что эти обещания, они были сказаны самим Господом Иисусом Христом. Он обещал. И свои обещания Он исполнит. И Он благословит всякого, кто принимает Его в свое сердце. И поэтому да благословит нас Господь. И в этот радостный день пусть Его благословение, пусть Его присутствие, оно будет в нашем сердце. Пусть наше сердце будет сегодня благодарно нашему Господу, что однажды Он вошел в Него, что Он там нашел мир, принес свой мир в наше сердце, что Он принес свое благословение в наше сердце. Мы открыли двери нашего сердца, и Он вошел в Него, и благословение свои принес. Пусть благословит нас Господь. И в этот час мы будем молиться, будем просить, чтобы Господь благословил это служение на дальше, благословил пение, молитвы наши, и во всем да прославится наш Бог в этом служении. Ему да будет слава. Аминь. Боже вечный, Боже славный, в данный час предстоя пред Твоим святым лицом и сердечно благодарны Тебе
за Твою безмерную любовь, которую Ты подарил нам, Господь, через Своего Сына, а нашего Спасителя Иисуса Христа. Хвала Тебе, Господи, за Твою любовь. Хвала Тебе за Твои милости. Хвала Тебе за то, что Ты, Господи, любишь нас и хранишь нас, что Ты, Господи, благословляешь нас, что Ты, Господи, находишь нас в этом мире и приглашаешь нас, Господь, в Царствие Твое, что Ты зовешь нас Твоим нежным голосом, Господи. И когда трудности, когда, Господи, какие-то переживания, Ты проводишь нас, Ты, Господи, проявляешь Свою заботу и Свою охрану каждому из нас. Благодарность Тебе за это, Господь. И в этот час прошу, благослови каждое сердце, где предстоящим лицом Твоим. Мы нуждаемся, Господь, в Тебе, мы нуждаемся в том, чтобы Ты, Господи, вошел и в наш храм, как некогда Ты там вошел в храм в Иерусалиме и очистил его. Ты выгнал, Господи, те, которые продавали, покупали, Ты очистил его. Мы просим Тебя, Господи, и в нашей жизни, если что-то есть неугодно воле Твоей, Ты, Господи, войди, дай нам, Господи, дать место Тебе в нашем сердце, чтобы Ты, Господи Боже, там нашел обитель, Господи Боже, и сотворил вечерю с нами, чтобы там, Господи, было Твое благословение в нашем сердце, чтобы там почивала Твоя благодать и Твое присутствие. Во имя Твое мы просим, чтобы все, Господь, что не нужно, было удалено, Господь, но пришел Твой мир и Твоя благодать в нашу жизнь, в наше сердце. О, Господь, во имя Твое мы просим, благослови, Господь, каждый из нас. Мы доверяемся Тебе, мы открываем свои сердца, Господь, а Ты, Господь, совершай свою работу, Ты делай дело Твое, Господь, в нашей жизни, Господь, в наших сердцах, чтобы мы, Господь, были способны прославить Тебя и воздать Тебе славу. Боже наш, святый и праведный, в этот час мы еще раз благодарны Тебе за безмерную Твою любовь, которую Ты возлюбил нас, за то, что Ты пришел, Господь, в нашу жизнь, что Ты вошел, Господи, в наше сердце и сотворил обитель в нем. Мы благодарны Тебе, Господь, и мы просим Тебя в это благоприятное время, в этот день спасения, когда Ты говоришь к нашему сердцу: Боже, дай нам открыть дверь нашего сердца. И если ж там, как в этом храме, есть что-то не то, Господь, что не угодно воле Твоей, да коснется Твоя рука святая и милость Твоя, Господь, и очистит, чтобы мы были чисты, Господь, с открытым сердцем и с чистым разумом, чистой совестью могли прославить Тебя, как того, который принес благословение на эту землю, принес спасение, мир и благодать. Господи, просим, благослови Ты нас. Дай нам, Господи, всецело отдать Себя на служение Тебе и прославить Тебя в жизни нашей. Прими благодарность, Господи, от нас и будь возвеличен в жизни нашей, наш любящий Бог, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь.
всей душой, нас он спас собой. Слав Тебе, Бога, слав Тебе, Бога, слава вечная Ему. Слав Тебе, Бога, слав Тебе, бесконечно, скоро Царство Своем придет и Своей любовью.
разные с тобой, как небо и земля. Но только от того ты мне еще дороже. Лазурный мой Христос, любовь и жизнь моя, подносим ног твоих быть счастье для меня. Не отвергай меня, помилуй, Агнец Божий. Светись, небесный Сын своей глубизной. В вздыхальной высоте увидеть помоги мне, что я лишь прах, ничто перед тобой. Ведь даже грешница в сравнении со мной у ног твоих была святой Марией. Она богатство все и сердце излила, потоком жарких слез твоих омыла. А я клочок души под крест твой отвела. Слова, одни слова, вот все мои дела. И ни одной слезы я уронить не в силах. Но ты, Христос, не я. С терпением день за днем на мерзости и зло любовью отвечаешь, склонив передо мной величие свое. Ты сердце от греха и сохшее мое дождем благословением покрываешь. Твой вечный светлый свод отрада для меня. И я, мой царь и Бог, одну мольбу имею. Дай до скончания дней благодарить тебя за то, что я, безвидная земля, вдруг сделалась избранницей твоею. Слава Богу. Аминь. Чашу сию пронеси.
Богу. Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри. Я теж в свою чергу хочу поділитися з вами всіма цими подіями, які трапилися тими днями, коли Ісус Христос вийшов, можна сказати, вже на ту дорогу, на ту пряму дорогу, яка вже вела на Голгофу. І залишалося до його страждань небагато вже часу. Ми не можемо обминути, я теж не можу обминути своєю увагою цієї події, коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим. І ви знаєте, я слухаю сьогодні оці спів, псалми, проповіді братів, і все так ось якось воно зводиться до того, до такого прославлення, знаєте, до хвали, до слави, яка належить йому одному, цареві царів, Господу, який господствує над всією землею. Ця слава належить лише йому. І він в одному слові, Біблія говорить, що Бог є Бог ревнивий, тобто ревностний. Він слави своєї не хоче і не віддасть ніколи нікому. Тому бажання моє сьогодні поговорити трошки про, постараюся дуже коротко, про славу, славу нашого Ісуса Христа. Та слава, яка належить йому. І нехай ця слава буде у серці кожного із нас, у серці кожної віруючої людини. Нехай ця слава лється із нашого серця, із наших уст, тому що вона тільки одному єдиному Богу і Ісусу Христу належить. Я читаю перше місце, це буде книга об'явлення, або ж як ще откровення називають. Це буде 14-й розділ із 6-го і по 7-й вірш. Потім я перейду в інше місце. «І побачив я іншого ангела». Я читаю в перекладі Огієнка. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його. Вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела». І друге місце, яке дуже схоже, сьогодні брати читали, тільки вони читали з Євангелія Луки. Я буду читати Євангелія від Матвія, не буду всієї події читати, не хочу, постараюся не повторюватися, що говорили брати, але читаю 21-й розділ Євангелія від Матвія. Із 15-го і 16-й вірш. 15-й і 16-й вірш. «А первосвященники і книжники
бачивши чуда, що він учинив, і дітей, що в храмі викрикували «Осанна сину Давидовому», обурилися, тобто вознегодували, не стали вони довольні цим, та й сказали йому: «Чи ти чуєш, що кажуть вони?» А Ісус відказав їм: «Так. Чи ж ви не читали ніколи із уст немовлят і грудних дітей учинив ти хвалу?» І ще одне місце я зачитаю пізніше. Ви знаєте, сьогоднішня подія, яку ми згадуємо, ми кажемо, славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, вона вказує на декілька речей, але все ж таки вона вказує на те, головна причина, що Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим для того, щоб збулися пророцтва, які були сказані ще за багато років до цієї події. І перед тим, навіть в земному своєму служінні, за цих 3,5 роки, він ніколи себе не представляв як царем. І ніколи і не казав про це іншим людям. Хоча деякі, як брат казав, все-таки розуміли те, що він є тим. Дивлячись на пророцтва, які вказували прямо на те, що він є по лінії і родоводу, є син Давидів. І багато із людей називали його сином Давидовим. Ті пророцтва, які говорили про його в'їзд, про його метод, як він мав в'їжджати в Єрусалим, вони теж указували на те, що це цар. Вони вказували на те, що цар Ізраїля. І як брат говорив, що люди одні сприймали, що це той, який мав прийти в Ізраїль і утворити царство тут на землі. Але Христос усіма цими діями, які він робив, взявши, сівши на того осла і їхав на тому осляті, все це показує, і Христос хотів показати людям, відкрити очі на Писання, що це є він. Це останній раз, коли він хотів себе показати Ізраїлю і ще раз вказати на те, що він є Месія. Він є Месія, він той, який мав прийти. І ви знаєте, коли він їхав, і люди викликували, вигукували ці оклики: «Осанна сину Давидовому, осанна царю!» Хоча в буквальному слово «Осанна» означає «спаси нас». Отак воно, так воно перекладається – «спаси нас». І люди вихваляли, нічого в цьому не було, неправильно. Правильно вони робили. Він був тим царем, і вони вихваляли його. І він в'їхав туди, як той цар. І я читав, що первосвященники і ці книжники, бачивши ці чуда, які утворив Ісус, вознегодували. Вони упорилися і кажуть до Ісуса: «Послухай, що вони кажуть. Послухай, чи чуєш ти взагалі, що вони говорять про тебе?» А він каже: «Так, я чую. Я чую. Хіба ви не читали про те, що із уст немовлят, тих дітей, які ще не могли говорити, він каже, і ті, які годуються грудьми, ти учинив хвалу?»
Деякі богослови кажуть, що це не були діти у буквальному розумінні слова, які кричали «Осана». Але я тут бачу, що це дійсно були діти. Адже діти не завжди бували в храмі, але це був такий день. Це був такий день. Може, не завжди їх було так багато. Не завжди там наводився порядок, який зробив Ісус Христос. Не завжди там було стільки людей, які вигукували про якогось царя і казали йому «Осана». Але це був особливий день. Це був день, коли люди віддавали свідомо чи несвідомо, але віддавали шану тому, який мав прийти. І тому діти сприйняли це дуже просто, своєю дитячою вірою. Вони в Ісусі Христі побачили добро. Вони в Ісусі Христі побачили оцей добродетель, оцю доброчинність. Натомість оці первосвященники і книжники, вони цього не побачили. Вони були сліпі. Вони в своїй гордості, вони в своїй зависті не хотіли навіть сприйняти і подумати про те, що це може бути той Месія, якому треба віддати славу, якого треба прийняти, тому що слава оця, про яку говорили люди, вона належала йому по правді. Ви знаєте, от говорячи про дітей, як вони чітко все можуть правильно оцінити? Хтось сказав, я пам'ятаю, читав в одному журналі, що коли діти безпечно граються десь біля вашого двору або в вашому дворі, значить, ви добрі люди. Вони бачають, вони тільки подивляться на людей. І ми можемо навіть дивуватися, як наші діти можуть так гарно і правильно оцінити стан людини. Вони тільки глянуть на лице і скажуть, це добрий чоловік. Вони тільки глянуть на людину, яка їм не подобається, і вони вбачають, що у нього всередині щось не те. Він якийсь злий, він якийсь сердитий. Але діти от в цьому випадку прославляли Ісуса Христа як того, який чинив добро, який чинив те, що не могли зробити люди, ті, які тримали закона. Вони бачили в Ісусі Христі Спасителя і кричали, і вигукували «Осана!» І що насправді означає «Спаси нас!» Ви знаєте, я ще хотів одне місце зачитати ще від Луки, де також зібралися фарисеї і законовчителі. І серед них був Ісус. Там зібралося подібно до нас сьогодні багато людей. Євангелія Луки, 5 розділ, 7 вірш. Один вірш тільки прочитаю. І сталося одного із днів, коли він навчав, і сиділи фарисеї і законовчителі, що посходилися з усіх сіл Галілеї і Юдеї та Єрусалиму. Мається на увазі, з усіх сіл їх дуже було багато. А сила Господня готова була оздоровляти їх. Ви знаєте, у цьому зібранні, де були зібрані ці люди, вони навчалися, вони слухали Ісуса, але бажання їхнє не було таким, щоб прийняти Його. Бажання їхнє було навпаки вловити в ньому щось, за що б можна було йому сказати, що ти кажеш про себе, що ти від Бога. І як би там не було, окрім тих
окрім тих фарисеїв і законовчителів, були там ще інші люди. Я не знаю, скільки їх було, і це не так важливо. Не знаю, скільки було фарисеїв, і не знаю, скільки було законовчителів. Але Слово Боже каже, що там була сила Господня. І там була сила Господня, яка готова була оздоровляти їх. Кого мала оздоровляти ота сила Господня? Написано їх. Ви знаєте, якщо ми дивимося на цих людей, то ці люди були цілком здорові тілесно. Я не думаю, що вони мали якусь ваду. Не думаю, що були серед цих фарисеїв і законовчителів якісь каліки, які нуждалися в тілесному оздоровленні. Але написано, що сила Господня готова була оздоровляти їх. Вони не хотіли прийняти Ісуса. І тому, коли принесли, далі ми читаємо цю подію, коли принесли люди оцього розслабленого чоловіка, він отримав оздоровлення. Я не знаю, я, Біблія не говорить, що він міг говорити. Біблія цього не каже. Але я думаю, що він в думці своїй побачив отого, який оздоровляє. Він в думці своїй прийшов до Ісуса. І він отримав оздоровлення. Його принесли. Я маю на увазі, вже принесений був там. І сила Господня оздоровила його. А ті люди, які були проти Ісуса, вони і як були там, так вони й пішли. Кожен із нас, який, хто приходить в дім молитви, в церкву Господню, я не знаю, скільки людей мають потребу оздоровлені духовному, але Слово Боже каже, що там, де Ісус, там є сила Господня, і вона готова оздоровляти. Тих людей, які приймають з дитячою вірою Ісуса Христа, як ті діти, що кричали «Осана!», як ті діти, які в Ісусі Христі пізнали, що Ісус Христос є цар, і йому належить слава. Так само і в нашому зібранні, друзі, Слово Боже нас закликає. Бійтеся Бога і віддайте Йому славу, тому що слава належить одна, вона Йому єдиному. Єдиному Богу живому. Той, який створив джерела водні, той, який створив небо, той, який створив землю, той, який створив кожного з нас. Він каже, віддайте славу. Прийміть Його. Прийміть Його як того царя царів. І сила Господня, вона звільнить від всякої недуги, звільнить від всяких пересудів, звільнить від всякої залежності гріха того чи іншої залежності. Готова була оздоровляти сила Господня. Хай поможе нам усім Господь, щоб ми дійсно прийняли, якщо ми сьогодні не прийняли Його як царя, якщо ми Його не прийняли як Ісуса, якому належить слава, а сьогодні із наших уст лється слава у цей день, в цей день, коли ми віддаємо Йому, і згадуючи ті дні, коли люди віддавали славу, хай лється Йому осана, нашому Спасителю, нашому Царю, тому що Він достойний слави, Він достойний хвали. Ми живемо в час, коли благовістя Євангелії сьогодні лунає по землі. Ми живемо в час, коли кожний люд, всі народи, всі племена, всі язики почують цю благовість і віддадуть шану
тому, якому належить слава. А вся слава, вона належить нашому Ісусу Христу. Він є цар царів. Він є Господь над тими, хто господствує у цьому світі. Хай поможе нам Господь, щоб дійсно з дитячою вірою ми прославляли нашого Господа Ісуса Христа. Одного разу Ісус привів перед народом, поставив дитя і каже: якщо ви не умолитеся, як оця дитина, якщо ви не станете такими, як ці діти, то ви не зможете війти у Царство Боже. Ви не зможете увійти в Царство Боже. Нехай ця дитяча віра, яка дійсно була, як у тих дітей, що прославляли Господа, і в цей день, і цей день буде і у нас, щоб прославлялося ім'я нашого Господа Ісуса Христа, а йому хай буде слава і осана у нашому служінні. Амінь.
вершить начертаны забег. Одежды постилали перед ним, восторженные толпы шли во след. Thank you.
Я хочу прочитати місце священного писання. Сьогодні було нагадано одним із братів, що за цю подію сьогоднішнього дня, яку ми відмічаємо, предсказували пророки. І я зачитаю одне, це книга пророка Захарії, 9 глава, 9 віршом. «Лікуй от радості, дочь Сіона, торжествуй, дочь Єрусалима. Ето цар твой грядет к тебе, праведний і спасающий, кроткий, сидящий на ослице і на молодому ослі, сині под'яремної». Також предсказання такі були через пророка Ісаю, через пророка Софонію. Я буду дуже-дуже коротко, оскільки наші друзі, наша молодь спішать, вони їдуть в посвящення, хай Бог благословить їх. Але хочу сказати, одну думку хочу сказати. Це місце Євангелія Луки, 19 глава, 41 і 42 стих. Вони були прочитані, але я його ще раз прочитаю. «І коли приблизився к городу, то, смотря на нього, заплакав у ньому і сказав: «О, если бы и ты хотя в этот твой день узнал, что служит к миру твоему, но это сокрыто ныне от глаз твоих». Чому-то, якщо слідкувати за Євангелією, за місцями Писання, то Господь придає досить таки велику увагу миру. І в даному випадку я прочитав: «О, если бы ты хотя всей твой день узнал, что служит к миру твоему». Ми як наблюдаємо за событиями, котрі проходять в світі, та й не тільки в світі, і навіть в взаємостосунках між людьми, то бачимо, як часто між людьми не буває миру. Чого-то такий настав час. Але Господь призиває до миру. І навіть в свій час на Нагорній проповіді Христос сказав: «Блажені миротворці, ібо вони будуть наречені синами Божими». Ви бачите, яка велика привілегія. Я розумію, що це щось по-особливому важливе для тих, хто стремиться до миру, хто творить мир. Послання к євреям є написано в 12 главі: «Старайтесь мир і святость, старайтесь иметь мир і святость со всеми людьми, без которых ніхто не увидит Господа». Хочу нагадати в короткій формі одну подію Старого Заповіту. Зачитаю тільки три вірші. Це 33 глава Битіє, і хотів би сказати деяку думку, і на цьому ми будемо приходити закінчити, дякувати Господа. «Взглянув Іаков і увидел, і вот ідет Ісав, і з ним 400 чоловік, і розділив дітей Лії, Рахілії і двох служанок, и поставил служанок и детей их впереди, Лию и детей ее за ними, а Рахиль и Иосифа позади. А сам пошел пред ними и поклонился до земли 7 раз, подходя к брату своему. И побежал Исав к нему навстречу, и обнял его, и пал на шею его, и целовал его, и плакали». Дорогі мої брати та сестри, я цю подію прочитав іменно за те, що в свого часу між двома рідними братами стався такий досить великий конфлікт. Я не буду говорити за те, що предшествувало тому, але сказано, що Ісав навіть возненавидів Іакова. Так обурився на свого брата. Для цього були певні причини. І ось навіть дійшло до того, що Ісав сказав, що недобрі наміри були проти свого брата, навіть покінчити його життя. Але мати його посоветувала, що ти йди в друге місце, йди до свого дяді, там переживеш, поки утихне гнів твого брата, тоді повернися. Це зайняло 20 років. 20 років рідні брати, але були як чужі. І я вважаю, що в такій ситуації, коли брат ненавидить свого брата, це навіть не то, що просто як чужі. Я думаю, що це були як ворогами. 20 років пройшло. Але приходить час, і Бог говорить до Іакова: «Повертайся в свою землю». А як же повернешся? Як же повернешся ти в свою землю, якщо він знає, що там Ісав, котрий сказав, що я з тобою розправлюся, я своїми словами говорю, що я свій приговор звершу над тобою. Як же повертатися? Іаков думав, вся різні плани строїв, але як повертатися? Але все-таки сказав Бог: «Іде». І коли він йшов, належало б, щоб Іаков біг та просив Ісава за прощення, тому що він його обідив, обіжена сторона. Але так сталося, що коли він побачив, я прочитав це місце, що йде Ісав, йде з ними багато людей,
Той йде, несміло йде. Він готувався до зустрічі, але не знав, що ця зустріч дав. Але сталося так, що той, хто обіжений, Ісав, біжить на зустріч до свого брата, падає йому на шию, цілує його, плачуть. Брати стали братами. То були ворогами на протязі 20 років. Вони стали братами. Мир поселився в їхньому серці. Шановні мої брати та сестри, я думаю, що тепер багато так різних випадків, і люди не мають миру в своєму серці через те, що не навчилися прощати, не навчилися просити прощення, не навчилися шукати миру. О, благословив би Господь мене і вас, оскільки ми християни, я це говорю взагалі, хай би Господь допоміг нам йти за нашим Господом, служити Йому, шукати миру, слідувати за Ним, і хай славиться ім'я Господнє в наших серцях, в нашому життю, в наших родинах, в церквах, в країнах, де ми проживаємо. Хай благословить всемогутній Бог. А ми прихилимо наші коліна і будемо щиро дякувати Господа за дане служіння. Амінь.